Вибори на Одещині. Багато дрібних, але неприємних порушень. Найбільше відзначився Ізмаїл. Там ще задовго до дня голосування не змогли сформувати 4 виборчі дільниці у лікарнях, у яких перебувають пацієнти з ковідом. Через те, що це лікарні, там є пацієнти з ковідом, і просто ніхто не захотів йти туди працювати на виборчу дільницю, ну а комісія не стала напружуватись і шукати особливо. Якщо партії не дали, то вже комісія не включалася. А ще до офіційного відкриття дільниць на виїзд у Ізмаїл поліція затримала 3 автобуси із півсотнею політичних туристів. Вони прямували до Затоки, де ще влітку зареєстрували 1000 жителів, прописку яких пізніше скасував суд. Після їх доставлення до місцевого відділу поліції було встановлено, що вони за грошову винагороду від 400 до 1000 гривень будуть голосувати в одному із районних центрів за кандидата, фамілію якого їм буде в подальшому повідомлено. Правоохоронці затримали і старшого групи – громадянина Росії – з мішком грошей та списками всіх псевдовиборців. Це найгучніше, але не єдине порушення, яке сьогодні зафіксували правоохоронці. Станом на 10-ту ранку сьогоднішнього дня, 25 жовтня, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості щодо 59 кримінальних проваджень, 38 відкритих за фактами порушення виборчого законодавства – і 21 провадження – це провадження, пов'язаних з виборчим процесом. Загалом спостерігачі виділяють звичні виборчі тенденції. Слабкий вибір підготовки членів комісій, їх необізнаність у виборчому кодексу. Із серйозного – аномально низька явка. На 13-ту годину у місті нарахували тільки 13% тих, хто проголосував. Для порівняння, на останніх виборах таку явку одесити демонстрували станом на 11-ту годину. Явка аномально низька. Ну, в принципі, це не є новиною. На жаль, ось з іншого можна сказати, що поки що виборчий процес проходить здебільшого організовано і без якихось таких масових системних порушень. Точно не ігнорують вибори самі кандидати. Ще до опівдня проголосували усі основні претенденти на мерське крісло. Найпізніше – чинний мер. Усі дільниці зачиняються о 8-й годині вечора. Далі великі рейтингові агентства обіцяють оприлюднити результати екзит-полів у великих містах. Підрахунок голосів може затягнутись до тижня, адже комісіям доведеться обробляти 4 бюлетні. Втім, міськвиборчком розпочне свою роботу о 20:00. І за роботою ТВК зможуть спостерігати усі бажаючі. Обіцяють онлайн-трансляцію.